Три роки назад, коли ми робили Майдан, у президента, у прем'єр-міністра був шанс запросити вас за стіл переговорів і разом з вами вирішувати, які закони приймати, який бізнес залишати, а яка монополія має бути зруйнована. Натомість вони запросили за цей стіл переговорів тих, у кого була сила. І це була не сила розуму, не сила ідей, це була сила грошей і телеканалів. Це були олігархи. Разом з ними президент вирішив, що Рінат Ахметов має залишитись енергетичною монополією. Разом з ними він вирішив, що Дмитро Фірташ має використовувати газотранспортні системи. Разом з ними він вирішив, що можна використовувати банки, кидати людей, захоплювати будівлі, ділянки землі. І разом з ними він вирішив, що все буде як і раніше. Ганьба! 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 Всі ці три роки ми намагались з ним говорити. Ми говорили з трибуни, ми говорили з медіа, нам закрили телеканали, ми говорили з Фейсбуку, почали там зараз плодити тролів і ботів, які знищували нас і все молоде покоління, яке прийшло в цю залу. Два місяці тому назад ми сказали, ми прийдемо під Верховну Раду вимагати трьох простих речей. Те, чого ми вимагали, це не те, чого ми вимагали під час Майдану, бо Януковича. Бо його вимагали віддати владу. Зараз ми вимагали простих речей, виконати свої обіцянки. Те, що обіцяв президент. Пропорційні списки, які дозволять молодим людям прийти в політику. Антикорупційний суд, який дозволить посадити злочинців. І закон про недоторканність, який дозволить цим злочинцям в цьому залі не ховатися за мандат. Вони нам сказали, ні, ви не прийдете. Ті часи вже пройшли. Вони нам показували соцопитування і казали, що немає настроїв людей. А разом продовжували, разом з олігархами, нищити на телеканалах і молодих політиків, і опозицію, і вас. Сьогодні ми прийшли. І я сподіваюся, що нас чують. Я дуже сподіваюся, що вони нарешті відчують, що люди теж хочуть домовлятися. Що вони хочуть, щоб обіцянки, які були надані під час Майдану, будуть виконані. Що ми дійсно готові за те, щоб будувати країну разом. Що ми не хочемо бути заручниками того, що в країні війна. Війна не є виправдовуванням тому, що робиться зараз в країні. Не є виправдовуванням мародерства в тилу. Не є виправдовуванням тому, що вони разом з олігархами зараз знищують бійців АТО. Розмовляючи про те, що оці люди в камуфляжі повернулись назад в країну. Так, це правда, вони повернулись. На жаль, багатьох з них хочуть зараз забути і скинути з рахунку. Я дуже сподіваюся, що ми цим Майданом, цією площею, площею Конституції, доведемо, що Конституція дійсно є понад усе. І що ми дійсно хочемо нових правил життя. І останнє. Я 100% впевнений, що наше покоління, ті люди, які стоять тут, ми скасуємо недоторканність. Ми точно створимо антикорупційний суд. І ми точно створимо правила, за якими ви будете мати право піти в політику і не конкурувати гаманцями, а йти за своїми ідеями і чеснотами. Єдине питання, яке зараз стоїть, це буде з ними або без них. Ми хочемо це робити разом. Дякую. З ними не буде!